Доброго ранку, друзі! Продовжимо говорити цієї пори про спорт. Я Ігор Мартиненко. Вітаю вас! Сьогодні будемо говорити про треті юнацькі Олімпійські ігри. Це теж велика Олімпіада, але для значно більш молодих, юних спортсменів у віці 14-18 років. Але при цьому все дуже серйозно. В Аргентині, в столиці цієї південної латиноамериканської країни Буенос-Айресі, відбуваються нині ці ігри. Вони ось днями були відкриті. Україна має великі сподівання, тому що 55 українських атлетів, тобто чимала така кількість, одна з найбільших взагалі, якщо говорити про всі країни-учасниці, а їх понад 200, змагатимуться наші у 22 видах спорту. І вже роблять це досить вдало. Вже в перший день наш дзюдоїст, якого звати Олег Вередиба, став переможцем у бронзовому втішному фіналі, але тим не менше дуже приємно. 17-річний Олег в ваговій категорії до 55 кілограмів зробив те, на що ми сподіваємося. Це, звичайно, медалі, медалі, ще раз медалі. Взагалі, якщо говорити про ці ігри, то тут змагатимуться 3,5 тисячі, майже 4 тисячі спортсменів, і це 241 нагорода. Тобто ось такий великий є гатунок цього престижного, досить спортивного івенту. Сподіваємося, що українці якомога більше зберуть тут медалі. Будемо, звичайно, вболівати за наших, і також говорити про те, чого ж очікувати найближчим часом, і ще, щоб більш приємно, підсумовувати наші перемоги. Сподіватися, тут є на кого, і вболівати також. Отож, чекаємо на ці перемоги. Ну а наразі про спорт це все. Я Ігор Мартиненко. Вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого та кажу: перемагайте!